Ця машина зі Швеції, від наших друзів, наших партнерів, Lions Club. Така шведська організація дуже потужно нам допомагає з усіма гуманітарними питаннями. Вони нам надали вже в минулому році дві пожежні автівки, які використовуються в миколаївських громадах. І зараз швидка. До речі, це вже четверта швидка допомога зі Швеції. Тепер це авто слугуватиме жителям Первомайської громади, на території якої, каже начальник селищної військової адміністрації Максим Коровай, 11 населених пунктів, близько 4500 жителів. А власних авто швидкої допомоги не мали. З початку повномасштабного вторгнення ті карети швидкої допомоги, які у нас були, вони були забрані для наших Збройних сил України. На сьогоднішній день це дуже важлива підтримка і дуже важлива допомога, тому що таким медичним автомобілем ми зможемо швидко реагувати на потреби людей щодо збереження життя і здоров'я їхнього. Євген Полтавчук розповів, що з 2022 року 13 разів привозив гуманітарну допомогу громадам Миколаївщини зі Швеції. До цієї країни після повномасштабного російського вторгнення виїхала родина волонтера. За кілька місяців він поїхав, щоб провідати їх та налагодити канал для гуманітарної допомоги. Євген каже, ця карета швидкої нещодавно працювала у Стокгольмі. Друзі України з цієї скандинавської держави купили авто за 150 тисяч крон, близько 15 тисяч євро. Вона в дуже гарному стані, 16-го року, трьохлітровий турбодизель, автомат, кондиціонер, ну все для дуже комфортної їзди вона має. Євген Полтавчук розповів, що поїздка і транспортування авто коштували 60 тисяч гривень. 38 тисяч зібрали друзі та знайомі. Крім власної машини, привіз зимові шини на неї, медичне обладнання і засоби першої допомоги. Наразі, каже Максим Коровай, за потреби до місцевих жителів приїздять машини швидкої з сусідніх громад або з Миколаєва. Тепер планують створити дві власні бригади, щоб працювали позмінно. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.